Світові ціни на нафту стрімко пішли угору. Так ринки відреагували на атаки на нафтові об'єкти в Саудівській Аравії, що сталося ще в суботу. Виробництво в країні одразу знизилося вдвічі. Кого підозрюють у нападі США і чи може нафтова паніка перерости у війну на Близькому Сході? Із Вашингтона про це розкаже Дмитро Анопченко. Атака в Саудівській Аравії показала, наскільки світ вразливий для наслідків таких терактів. Арамко, найбільший на планеті виробник, миттєво втратила половину видобутку, а світ – 5% всієї нафти. Як пише агентство Reuters, щоб повністю налагодити тут роботу, знадобиться кілька місяців, а запасів сировини Саудівської Аравії вистачить лише на 26 днів, а отже, частково через паніку, частково з об'єктивних причин, ціни на нафту ростуть. Ще минулої п'ятниці барель нафти сирцю коштував десь $60, але зараз без річ прогнозів, мовляв, через атаки нафта подорожчає до $80, а то і ще вище. Є вже і перший стрибок – одразу на 14%. На міжнародних біржах цей день почався з ціни $70, а по обіді позначка знизилася до 67. Але хто знає, що буде далі? Чи вдасться стримати зростання цін? Дональд Трамп уже дозволив використовувати стратегічні резерви країни, щоб уникнути паніки на ринку. Нафти більше, ніж достатньо, написав президент у Твіттері і відразу ж розмістив ще один пост. Нафтовий сектор Саудівської Аравії зазнав атаки. Є підстави вважати, що ми знаємо, хто в цьому винен. Ми в повній боєготовності. Усе залежатиме від підтвердження. Однак ми чекаємо, що скаже королівство про те, хто, на їхню думку, стояв за атакою і як нам слід діяти далі. Саме від цих подальших дій і залежатиме дуже багато. Адже держсекретар Помпео прямо звинувачує в атаках Іран. Каже, Тегеран проводить політику брехливої дипломатії і стоїть за усіма останніми нападами. Якщо США відповість війною, ціни на нафту підскочать різко і надовго. Якщо ж цього не станеться, то й пальне особливо не здорожчає. Світова економіка працює так, що ціни на пальне мають зростати щонайменше кілька тижнів поспіль для того, щоб вони позначилися на вартості бензину. Тобто нинішній саудівський інцидент на цінах на пальне, в принципі, позначитися не має. Ну, хіба що власники заправок спробують спекулювати, і влада за цим має слідкувати в будь-якій країні. Інший сценарій, якщо Америка таки почне бойові дії. Будь-який регіональний конфлікт може викликати значний стрибок цін і на нафту, і на пальне, кажуть експерти. З іншого боку, Іран може відповісти асиметрично – прихованою атакою на нафтові підприємства та трубопроводи. І це теж здатне підірвати ситуацію. Ризиків багато, але поки що вони лише уявні. І в ОПЕК заявляють, форс-мажору на ринку не буде і паніки в них немає. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».